Всім привіт на каналі Тимур Динців ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку Тореадора з Васюківки. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Кишенькова атомна бомба на транзисторах». Сьогодні нас чекає глава, виявляється, то глобус космічні мрії Фарадея. Чи ну що, поїхали? Атомна бомба на транзисторах, барахольщик, хикав я. Мовчи, давай залізем, ноги розм'яти. Герой, хикає Ява, нам погано. На душі, як то кажуть, коти шкребуться. Отак сісти маком з тією бомбою та ще й розлити у того термоса. Думки про ту шкоду не давали нам спокою. Фардевич приїхав аж надвечір, і того дня ми так нічого й не довідались. Ні, усе ж довідались, що Фардевич дякував Книшеві за велику послугу. Виявляється, спецзавдання давав він, і Книша на його прохання привіз з аеродрому загадковий синій термос. Наступного дня, з самого ранку, ми побігли до храму Фардевича. Там вже було повно юнатів, старшокласників, з яким Фардевич водив дружбу. Ми прибігли якраз вчасно. Фардевич саме вийшов на ганок з синім термосом у руках, його одразу оточили юнати. Антоне Фарадевич, Антоне Фарадевич, не хоч натікніть, заканючили нетерплячі дівчата. Потерпіть, панове товариство, потерпіть. Про все на місці дізнаємось на високому острові. І Фарадевич, оточений юнатами, вийшов на вулицю. Ми, звичайно, і собі пристроїлись до гурту, але тут двометровий оздоровив дев'ятикласник Гришко бар. Дадим спіткнувся об нас і загодів, як з бочки. А ну, киш, крутитись під ногами не вашого цього діла, киш. І мазнув своїми граблями мене Яву до потилиці. У, багемот, ну, пожди, ми повиростаємо, ми тобі дамо. І чого б не так задаються оті старшокласники? Подумаєш, мудреці теж двійки одержують. А на високий острів ми без вас дорогу знайдемо. Ми перепливли туди, що раніше за них. Недаремно Ява був онук діда Вереви, а я Явин друг. Ми знали у булавнях такі вузесенькі протоки серед очеретів, які рідко хто взагалі знав. Високий острів – один з найбільших у булавнях. Високим він названий тому, що в нього стрімкі високі береги посередині острова і навіть невеличке озерце, наполовину вкрите рязкою і білими лініями. Власне, це не озеро, а затока, відділена від плесени великою греблею. На прорви сніг, коли була велика вода, Фарадевич для чогось загатив затоку, і тепер рівень води в тому озерці був вищий, ніж всюди в плавнях. Ми сховали свого човна в очереті, а самі причаїлися в кущах неподалік озерця. Не хотілося заводитись з тим бардадимом, поки ми не виросли. По той час від нас бік озерця спіяв курінь Бормила. То була його мисливська база, або, як він казав, резиденція. Самого Бормила не видно. Або рибу ловить, або спить після чарки, або... Та ми про це вже майже не думаємо. Після атомної бомби на транзисторах якось не думається. За очеретом вже чути пискляві голоси дівчат і роблений, наче в нього галушка в роті, бардадимів, басок. Троє човнів причалює до острова. Фарадевич з термосом у руках підходить до озерця. Юнати півколом оточують його. Фарадевич чисто підносить термос і починає, голос його тремтить, уривається від хвилювання. Він завжди хвилюється, коли розказує про якесь нове своє відкриття. Отож, бо, панове товариство, оце от тут, усередині, прилетіло до нас, знаєте звідки? Із Сахаліну. Так-так, сотні-сотні, як бачите, кілометрів. А попереду, може, мільйони. А то й усі мільярди-мільярдів кілометрів. Знаєте, що тут? Тут панове товариство, майбутнє їжа астронавтів, зоряних небожителів майбутніх.
От видно, що ви, певно, чули про чудодійну водорість хлорелу, га? Отож, бо у цьому термосі новий вид такої водорості глобулус може ще краще, ніж хлорела. Мій сахалінський друг вивів у лабораторії і прислав, щоб ми це саме продовжили роботу, виростили глобулус у природних умовах, перевірили, як він приймається і буде рости, розумієте, яка відповідальність. Можеш ви собі уявляєте, астронавти коли-небудь пригощатимуть нашим глобулусом марсіан або якихось інших гавриків. Ну от і все, ми прочитали першу частину глави, яка називається «Виявляється, то глобулус». Але це ми вже будемо для вас читати. В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11. Побачення!